Влада Белгородської області, що на Росії, стверджує, що Збройні сили України за допомогою дрона Камікадзе пошкодили інфраструктурний об'єкт електропостачання в селі Тішенка Волоконівського району. Про це повідомив російський губернатор області В'ячеслав Гладков у телеграм. Пряма мова у результаті скинутого осколкового боєприпасу постраждалих немає. Пошкоджений інфраструктурний об'єкт електропостачання, тимчасово без світла залишаються близько 50 домоволодінь. За його словами, оперативні та аварійні служби не ліквідовують наслідки, бо чекають на погодження з Міністерством оборони.